Ярослава Мельничук, доцент кафедри української літератури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кандидат філологічних наук, член національної спілки письменників України і гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю в нашій студії. Дякую, дуже приємно бути у вас в студії сьогодні. Таке гарне свято. День української писемності та мови сьогодні так. Відзначаємо. Я знаю, що у вас є гарна традиція щороку писати радіодиктант, так? Правда, це радіодиктант всеукраїнської єдності. І це таке дійсно свято для кожного, не тільки для філологів. Для філологів в першу чергу. Але я думаю, що приєднання до тієї когорти, хто пише і одночасно думає над тими орфографічними чи пунктуаційними помилками, і в цей день відправляти навіть потрібно радіодиктант, і це хоч, ну, не всі, звичайно, отримують призи, і взагалі не для приза це робиться, і не для того, щоб хтось оцінив твої знання, а саме заради ідеї єдності, саме заради ідеї спільної, такого спільного написання, підтримання української мови, так це робиться. Цікава ваша думка, зараз українська так. мова є популярною в нашій державі, в Україні? Ну, дивно звучить питання, але я змушена вас питати, дивно. Тому що ми знаємо, що є поряд і російська, так, яка також користується популярністю. Взагалі, якщо на те пішло, я з великим інтересом і цікавістю вивчаю англійську мову. І щотижня ходжу двічі на курс англійської мови. Тобто мови є різні. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина, як кажуть відомі афоризми, але любов і розуміння рідної мови – це щось вивчення, її популярність, її, це щось, чого ми повинні дотримуватися обов'язково завжди. І, власне, незалежно від того, чи ти живеш в Україні, чи ти не живеш в Україні, чи ти щодня нею спілкуєшся, чи ти тільки її починаєш вивчати. До речі, зараз популярні також безкоштовні курси вивчення української мови для тих, хто тільки би хотів долучитися до цієї, до нашої мови. Тобто, я думаю, що в різних-різних сферах українська мова жива і буде жити, тому що Сидір Воробкевич, колись пригадуєте, писав: «Слово рідне, мова рідна, хто вас забуває, той в грудях не серденько, тільки в камінь має». І, відповідно, ми ж хочемо йти в Європу, а йти в Європу – це означає йти зі своєю мовою. Така моя думка. Ви як філолог можете нас запевнити, наскільки українська мова є складною? Ну, я би не сказала, що вона є складною. Англійська набагато складніша, а китайська, певно, ще гірше, а японська також. Тобто це не є для українця, для того, хто чує в оточенні своєму цю мову, або чує її з колиски, з народження, від матері, то вона не є складною, звичайно. Ось, але вона є наймалозвучнішою другою після італійської в світі. Тобто, ну, хтось, можливо, комусь і та ж італійська складна, але для нас українська не є складною. Крім того, якщо ми її 5 років вчили колись в університеті, якщо ми своїх студентів навчаємо української писемності, української літератури, української культури, то, відповідно, мова ця для нас є рідною і дорогою. Яку небезпеку для мови несе суржик? Суржик, ну як небезпека? Суржик, в принципі, це не є такий аж великий страх. Це забруднення, звичайно, але це є ще один із прошарків мови. Ми ж знаємо, що окрім офіційної стилю, офіційного, ділового, наукового, є й розмовний стиль, а однією з складових розмовного стилю, в свою чергу, є і суржик, і, власне, те, що використовується в просторіччі, в розмові не офіційній. Власне, це є як одна із складових, і, звичайно, треба прагнути викорінювати такі слова зі свого мовлення, але щоб це було смертельно страшно, то ні. Тому що ще тут є один нюанс. Чомусь, коли людина пробує говорити якоюсь іноземною мовою, то до неї ставляться прихильно. Так, ми ж не маємо ніяких таких зразу, що ми одразу заговоримо ідеально правильно, так, з оксфордською вимовою, наприклад, по-англійськи. Але коли по-українськи людина робить помилки, то одразу чомусь спротив, такий різкий, гострий, якийсь такий неприйнятний.
абсолютний спротив. Чому так, не знаю. Мені здається, що нехай говорять навіть суржиком, але хай говорять. Ось така моя позиція. А поступово суржик буде викорінюватися так чи інакше. Ми багато ще й запозичуємо з інших мов. Добре, це так, погано? Так, звичайно. Ну, запозичення – це є мова, це жива структура. Це живий організм, який постійно росте, змінюється, постійно додається щось. Щось, звичайно, і відмирає. Але запозичення – це є добре. Я думаю, що це є добре. Чому? По-перше, от навіть зараз сучасні запозичення, які подають прикладам, як приклад студентам, учням, це зовсім нові запозичення, тобто такі ж слова, як селфі, селфитися, або різноманітна термінологія з комп'ютерних наук, із інформатики, із таких галузей знань, які ми черпаємо зараз, освоюючи інтернет і інші засоби спілкування. Тобто це є норма. Зараз це особливо сучасні учні, які надзвичайно легко володіють комп'ютером, вони абсолютно спокійно і засвоюють цю лексику. Відповідно, що постійно мова збільшується, збагачується. Дещо потім буде замінюватися. Наприклад, так само пропонують замінити селфі на слово самчик, або просто не селфитися, а самофотографуватися, тобто сам себе фотографуєш. Відповідно, це нормально, коли йде якийсь певний процес адаптації цих запозичених слів, аж тоді вони війдуть або в загальновживаний шар мовлення, або десь будуть в такій суто термінологічній базі. Якщо студент напише, до прикладу, в своєму творі, так, селфі чи ще якесь новеньке словечко, будете виправляти чи ні, чи дозволите? Та чому ні? Чому виправляти? Якщо то доречно, якщо то висловлює думку, адже мова, в першу чергу, потрібна не як сама по собі, а як засіб висловлення думки, засіб спілкування, так? Адже це перша комунікативна функція мови, і, відповідно, якщо це доречно, якщо це на місці, так скажемо, то, звичайно, це має право бути. Так само, як і мова сучасних письменників, вона часом далека від ідеалу. Жадана чи Любка Дереш, часом читаєш і знаходиш там неологізми, які теж вражають, але поступово воно або залишиться тільки на сторінках тексту, або може війти в загальний вжиток. Таке. Оскільки ви згадали за Жадана, мені цікава ваша думка, чому він такий популярний нині в Україні? Ну, я не знаю, чому він популярний, але я особисто, відвідуючи щороку Меридіан Чернів, цього року мала нагоду в театрі послухати його читання віршів і, власне, поспілкуватися з людиною. Думаю, що він на тій хвилі, саме на тій хвилі, на піку популярності, це не є погано, це є добре. Я хочу відзначити, що так. Це є добре, що є люди, які читають, так, які пишуть українською, і вони є популярними для молоді. Так, і їх читають, їх купують, або читають в інтернеті, читають через книги. І, власне, це добре. Це добре, тому що література живе в різних виявах. Це прекрасно. Як часто змінюється український правопис? Український правопис, взагалі, це така річ, мені здається, повинна бути сталою, як на мене. Правопис, взагалі, зазнав багатьох змін. Так, в 1933 році з правопису видалили літеру Г, потім її, звичайно, повернули, і тепер наш алфавіт 33 літери, а не 32. Тобто, ну, правопис, це повинно бути щось стале. Я сама особисто пригадую ті часи, коли мене в школі вчили писати за одним правописом, і тут раптом правопис змінився, і ми вже, наприклад, пишемо пан-європейський. Раніше пан-європейський писалося через дефіс, тепер пишемо з апострофом, пів'яблука з апострофом. І, власне, оці речі, вони, коли ти звик до одних правил, а тут ти повинен вивчати інші, то, тобто це якийсь дискомфорт створює для мовця. А я вважаю, що краще хай буде вже сталий, усталений правопис, унормований і такий виважений для всіх мовців. І тоді це буде дійсно приємно ним користуватися і йому слідувати. Я знаю, що ви вивчали
застосування мови різними письменниками, так? Так, звичайно. Я хотіла розповісти про те, наприклад, от є діалектні слова в нашому мовленні, але були часи, коли такі діалектні слова діалектизно, як смерека, або сердак, або трембіта, бринза. Це були суто слова гуцульської говірки. А завдяки творчості Юрія Федьковича, Ольги Кобилянської, Гната Хоткевича, Михайла Куцюбинського ці слова перейшли в загальний вжиток, тобто стали загальновживаними, літературними, не діалектними. І, власне, творчість Ольги Кобилянської, до якої я постійно звертаюся, і цьому присвячені дві мої монографії, також кандидатська дисертація, дозволила мені зупинитися саме на мовно-стилістичному аналізі приписуваних їй публікацій. Це 40 публіцистичних статей, які в 40-41 роках з'явилися друком в радянських виданнях. Насправді Кобилянська їх не писала. І однією з підстав довести це є якраз мовно-стилістичний аналіз цих статей. Тому що, наприклад, людина, як така письменниця, як Ольга Кобилянська, вихована на німецькій культурі, в середовищі польськомовному, україномовному, вона не могла послуговуватися такими виключно радянізмами, як, наприклад, менша визволена сестра, або східні брати, тобто про росіян, або орел самоліт, або, наприклад, Юда, вона постійно вживала Юда слово у своїй, у неї навіть оповідання Юда називається. Тут же автори цієї публіцистики пишуть Іуда постійно. Тобто цей фонетичний варіант не належний Кобилянський. І, власне, навіть такі слова, як молодіж, вона вживає постійно у своїх автентичних творах. У цій публіцистиці не автентичні, тільки молодь. Власне, такі радянські навіть агітаційні, багато агітаційного матеріалу застосовується. І це для мене було таким одним із пунктів, щоб зробити висновок, що ці твори Кобилянська насправді не писала і не друкувала в радянській пресі, зокрема, навіть в російськомовних газетах, таких як «Совєтська Україна» заявлялись ці твори. Очевидно, що їх писали журналісти і використовували ім'я Кобилянської для того, щоб показати, як вона прихильно ставиться начебто до радянської влади. Насправді, вона вже на 78-79 році життя практично нічого не писала і не мала ні сил, ніякого бажання творити такі радянофільські виступи. Ось і все. Я знаю, що ви цікавилися походженням слова гривня. Так, звичайно, навіть не стільки я, коли я була студенткою, наш викладач, нині доктор філологічних наук, завідуючий кафедрою історії української мови Мар'ян Степанович Скап, нам розповів, що, от ви знаєте, слово гривня, воно має довгу історію. Це взагалі-то було слово застаріле. Чому? Означало якусь річ, прикрасу, яку колись носили на шиї жінки, і від слова грива, так, загривок, грива, однокореневі слова. І так утворило слово гривня. Але в 1996 році, у вересні, коли якраз і створювалася нова українська валюта, виникло таке бажання, як її назвати. Так? Ну, очевидно, що не так, як звичний карбованець або російський рубль, до того було звично. Ну і, звичайно, зупинилися на цьому вже тоді архаїчному слові «гривня». І розповів нам Мар'ян Степанович, що ось, запам'ятайте сьогоднішній день. Він прийшов на лекцію, каже, запам'ятайте нинішній день. Сьогодні слово, ви побачите, як слово живе і змінюється. Якщо воно існує, воно історично міняється. От сьогодні слово «гривня» є неологізм. Тому що сьогодні, буквально ще тиждень-два, це буде неологізм. Ми будемо звикати до того, що запровадилась наша українська
українська валюта, що вона називається гривня, так? А потім, каже, пройде ще час, місяць, два, півроку, і ми настільки звикнемо, що це слово буде для нас загально вживаним. І дійсно, ми ж бачимо тепер, вже минуло 20 років у вересні існування нашої української валюти, і це, звичайно, найзвичайнісіньке слово, так, де ми використовуємо і розплачуючись в магазині, і в маршрутці, і всюди, де потрібно застосування цієї валюти, то ми звичні до цього колись застарілого, абсолютно архаїчного слова гривень. Ви, напевно, теж чуєте часто, коли неправильно вживають і кажуть гривень. Так, неправильно гривнів, коли так, кажуть, так. А гривень – це якраз правильно, 5 гривень. Ні, коли кажуть не одна гривня, а один гривень. А, так, роблять чоловічі, звичайно, це неправильно, так, звичайно. Ну, але помилок часто є в нашому розмовному мовленні є дуже багато помилок. До речі, є дуже гарна передача на українському радіо, київська програма, яка теж уже більше 15 років існує, передача «Чорним по білому». Вона щотижня у суботу робить якраз і гру про те, як виправляти помилки, перемагати, отримувати призи, зокрема книги, за те, що ти вмієш відповісти на три питання, так, щодо значення слова, або, можливо, вживання, або походження, і, відповідно, виправити текст, редагувати текст. Це також одне із умінь, яке далеко не кожному дається, тому що тексти беруться досить складні, і в такі, які дійсно реально люди роблять помилки, які з помилками говорять, описують якусь подію, чи якусь ситуацію життєву, і це редагуєш. І коли це вже ти виконав, то тоді вже маєш право отримати приз і бути переможцем цієї гри. Це гра надзвичайно цікава навіть для тих, хто туди ніколи не дзвонить. Ось, тому що ти тренуєшся, ти просто, слухаючи радіо, ти починаєш відповідати сам для себе на ці завдання мовні і, відповідно, виробляєш в себе якусь таку практику і редактора, і практику мовця, який грамотно висловлюється. Ось. Ярослава Богданівна, свою так. любов до української мови ви проявили так. в своїх книгах, так? Так, звичайно, українська мова, ну, надзвичайно багата, і її неможливо не любити, особливо тим, хто фактично іншої не знає. Ви знаєте, я вже підрахувала, що я років так 14 вчу англійську мову, це так, в загальному підсумку ще зі шкільних років. Ну, але я її не знаю, і, чесно кажучи, я не можу сказати, що я її надзвичайно люблю. Ми її вчимо, але ми її не знаємо. Ми так само можемо і будь-яку іншу мову вчити, але чи дійдемо ми до досконалості, чи будемо ми висловлюватися так, як без акценту, без помилок, без правильно будувати речення, правильно задавати запитання. Тобто я не думаю, що мовець, який не володіє цією мовою з дитинства, з маличку, не чує її, чи він може її полюбити так глибоко, як свою рідну мову. Звичайно, ось в своїх книгах я також пишу часом і про мову. І, власне, книги завжди пишеш тією мовою, яку любиш, якою добре, ну, найкраще володієш, якою можеш передати всі тонкощі емоцій, тонкощі почуттів, тонкощі думок. Адже, власне, думку передати, так? Отже, важливо думку передати тільки так, як ти можеш глибоко. Ось і все. Я думаю, що от одна з моїх книг, ось це, наприклад, така «На вечірньому прузі», це про Ольгу Кобилянську в останній період творчості. Ось, тут розповідаю про саме про її роман «Апостол Черні», написаний в останній період творчості. Тут також згадується про її новелістику невидану, ну, невидану в радянський час, забуту, залишилась вона на сторінках періодики, ось, недрукована. Ну, власне, творчість Ольги Кобилянської мені дуже близька, я нею займаюся ще і будучи студенткою, ще курсу з третього, коли почала писати курсові роботи про її епістолярі, листування, а потім якось пізніше все більше і більше вивчалося, і, власне, багато, наприклад, щодо мови Кобилянської, це теж дуже непросте питання, тому що це людина, котра
починалася як німецькомовна письменниця. І, власне, тільки завдяки сприянню Софії Окуневської, а також Наталі Кобринської, вона почала писати українською мовою, стала, власне, великою українською письменницею. А німецькомовні її повісті, зокрема, наприклад, «Гортензе» або «Нараз життя однієї дівчини», і ще загалом 4 повісті тепер вийшло друком як 3-й том у 10-томнику Ольги Кобилянської, що видає наше найкраще чернівецьке видавництво «Букрек». Ось, і, власне, з цією редакційною колегією, очолюваною Володимиром Івановичем Антофійчуком, завідуючим кафедрою української літератури. Власне, багато є дуже цікавих моментів навіть щодо того, що ці ранні повісті Кобилянської ніколи ніхто не читав. Правда, в критиці їх часом дуже одним-двома реченнями характеризували як слабі, як проби пера, як дуже слабкі і нецінні. А тепер, коли вони з'явилися в перекладі, зробленому Ельпідефором Матвійовичем Панчуком, це дійсно стало реально вивчати. Я навіть дала курсову роботу для того, щоб студентка оцінила ці повісті як читач. Власне, я зрозуміла, що Ольга Кобилянська для вас є великою письменницею, яка підносить українську мову. Так, звичайно, для нас це взагалі європейська письменниця, як писав Олесь Гончар, це величава духовна квітка Буковини. Разом з тим, це зразок, ну, зразок як німецька культура, як німецька мова, ну, наприклад, творчості Кобилянської стає близькою і нам, українцям. Власне, Кобилянська писала не просто, вона використовувала часто німецькі синтаксичні конструкції в своїх творах. Власне, вона збагачувала ці твори різними буковинізмами, діалектизмами, польськими словами. Але разом з тим, ми бачимо, що ці твори ніколи не втрачають своєї популярності і залишаються цікавими. Навіть, ну, навіть такі найпопулярніші – «Людина», «Це рівна», «Земля», «Неділю рано зілля копала». Тобто це є те, що становить золотий фонд нашої культури. Ярослава Богданівна, якщо так. до вас людина звернеться російською мовою, ви перейдете на російську чи ні? Ні, ніколи, чесно. Я просто, я не знаю, я колись, коли вчилася в школі, я дуже любила російську мову. У нас була хороший філолог, спеціаліст хороший, вчителька мови російської. І навіть моя сестра, наприклад, рідна, вона настільки любила російську мову, що вона навіть мріяла стати російським філологом. Ну, правда, це так потім не виявилося, ну, не втілилося, але я дуже любила твори російських авторів. Ми читали і за програмою, і поза програмою. І надзвичайно багато цікавого. Наприклад, я кажу, навіть вивчаючи Кобилянську, мене спонукало глибоко вивчити творчість Льва Толстого. Адже в 1930 році Кобилянська написала статтю «Über Толстой» німецькою про Толстого. Тобто вона сама надзвичайно захоплювалася цим письменником і спонукала й мене вивчити його біографію, заглибитися в спогади його дочки про останні роки життя і творчості Толстого. Власне, російська мова і культура, і література як такі, вони не є якимось чимось таким страшним і нереальним. Але мене, наприклад, до глибини обурює, коли на нашому телебаченні часом зустрічається, коли два ведучі, один ведучий українською, другий російською. Це надзвичайно, це навіть в інтернеті зустрічається такий термін, як мовна шизофренія. Це дійсно так, тому що людина роздвоюється, ні в якій іншій системі немає, мов в країні ніде іншій немає такого, щоб одночасно було два ведучі і переважно всі в результаті переходять на російську мову. Це плечевно і дуже печально. Для чого? Всі розуміють українську. Всі розуміють, всі ніби розуміють. І тут бачиш, тут же йде якась така тавтологія, переклад. І це печально. Це насправді нікого не збагачує. Ні російську культуру, ні українську. Це просто мішанина, яка не сприймається належно. Ярослава Богданівна, немає вже часу. Прилетіла програма. Хочу ще раз вас привітати.
сьогоднішнім святом. Подякую за цікаву справді розмову. Дякую. Це дійсно свято. Дякую. Це крім того, день Нестора літописця, а Нестор літописець є основоположник писемної літератури. Отже, він перший написав повість минулих літ, і ця повість є пам'яткою як історії, як літописом, так і мови української, власне. Ярослава Мельничук, доцент кафедри української літератури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кандидат філологічних наук, член Національної спілки письменників України. Була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.